Хочуть ховатися під землю. Так, в Україні набувають популярності індивідуальні сховища. Страх перед війною змушує наших співгромадян замислитися про власну безпеку. Попит на бомбосховища та бункери зріс у рази. Наша журналістка Анжеліка Музиченка дізнавалася, скільки коштує таке задоволення, ну і, власне, які укриття є найнадійнішими. Давайте ми подивимось. Пандемія, війна, природні катаклізми та навіть ядерний удар. І це ще не повний перелік всього, з чим стикалися або можуть стикнутися українці. Тому люди почали убезпечувати себе, масово бункеризуватися. Двоповерховий, з євроремонтом, гаражем та навіть підземним басейном. І все це про сучасні укриття. Кожна людина, яка планує проєктувати або будувати собі будинок, він вже зразу закладає туди проект бомбосховища. Якщо раніше приватними бункерами цікавилися раз на п'ятирічку і то лише так звані мажори, то зараз десятки дзвінків щотижня. Потенційні замовники від звичайних сімей до великих фірм. А вибір укриттів на будь-який гаманець. Орієнтовно це може бути від 10 до 30 тисяч умовних одиниць. Та укриття за 10 тисяч доларів навіть бункером назвати не можна. Скоріше, металева захисна коробка, кажуть будівельники. Там на одну-дві людини без санітарного блоку, тобто це, грубо кажучи, замінник підвалу, де можна перечекати. А от тим, хто хоче переживати кінець світу із комфортом, пропонують цілі підземні апартаменти. В них можна прожити кілька тижнів, взагалі не виходячи з-під землі. Вам збудують кілька кімнат, облаштують вентиляцію повітря, інтернет, водопостачання і все необхідне інженерне оснащення. Можна зробити досить маленькі комфортні сховища, які можна пересидіти любу якусь там атаку, якісь прильоти ракет, там яких вибухових пристроїв. Ціна приватного бункеру також залежить і від рівня захищеності, яку хочете отримати. Перше, слід зважати на те, яку силу вибуху може витримати сховище, а також ступінь вентиляції повітря. Тобто, чи захищені будете під час ядерки чи іншої хімічної зброї. У свій час активно захищати населення, будуючи укриття, намагався диктатор Енвер Ходжа в Албанії. Країна буквально всіяна бункерами. Їх у середньому 24 на кожен квадратний кілометр. І понад 700 тисяч по всій країні. Ізраїль – ще один приклад масової бункеризації. Через постійні конфлікти з палестинцями країна навчилася жити в постійному стані війни. Тож для тамтешніх мешканців безкоштовно будують кімнати-бункери в їхніх оселях. Вот дверь, она такая массивная металлическая дверь, вот с такими вот распорками. Распорки эти сделаны для того, вот тут вот отверстие в косяке, косяк тоже такой металлический, очень массивный, вот для того, чтобы эту дверь не вбила внутрь комнаты ударной волной, если произойдет обстрел там или попадание. Вот на окне вот такой металлический ставень, он сантиметра сколько, полтора толщиной, из броневой стали. Он закрывается до конца, и комната полностью становится таким бункером. Тим часом і на українському ринку нерухомості почали з'являтися оголошення, де автори вказують, що є бункер. Люди почнуть будувати собі і думати про свою безпеку. Мінімум ті, хто будують нові будинки або часне, тобто підвали, наприклад, ті, що будуть оборудувати набагато краще, обладнати безпеку, тобто не дуже великих коштів коштує зробити собі товщі стіни. Верховна Рада України уже прийняла за основу законопроєкт, яким передбачається, що в нових будинках, які починають зводити, мають бути повноцінні укриття. Серед вимог – справна система вентиляції, дотримання пожежної системи та захист від затоплення. Анжеліка Музиченко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.